цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Клянусь! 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 Правда про УПА з уст безпосередніх учасників збройної боротьби. Правда про події на сході держави від учасників АТО. Спільна для всіх молитва націоналіста. Таким запам'ятався захід лицарі Святої Покрови, що об'єднав колишніх вояків УПА, новітніх борців за волю та студентську молодь Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Організували цей захід працівники відділу обслуговування Бродівської центральної районної бібліотеки у районному народному домі. Більше про це розповість Наталія Кутняк. Захід, присвячений Дню захисника України, напередодні цього свята відбувся у районному народному домі. Організували його працівники відділу обслуговування Бродівської центральної районної бібліотеки. У залі зібралась студентська молодь Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича, щоб почути правдиву історію боротьби за Україну з уст її безпосередніх учасників. На почесних місцях у залі – лицарі Святої Покрови. Саме так називався захід. Воїни Української повстанської армії, члени районного братства вояків ОУН-УПА. Ведучі заходу Еріка Ногтєва, Олена Підгірняк та Леся Тетерін розповіли про історію та сутність свята Покрову Пресвятої Богородиці, зазначивши, що це свято в особливому пошанівку українського народу, який у всі часи шукав захисту під святим омофором Богородиці. Відтак козаки, воїни Української повстанської армії, а тепер і новітні захисники держави, свято вірять у цей пресвятий оберіг. З 2015 року День захисника України, який припадає на 14 жовтня, є державним святом. Один зі семи воїнів Української повстанської армії, що проживають на Бродівщині, зв'язковий Михайло Молінський, розповів присутнім про діяльність повстанської армії в околицях його рідного села Боратин. Голова районного братства вояків ОУН-УПА Михайло Залещук поділився трагічною історією близької родини, зазначивши, що особисто його війна минула, але не оминула найближчих йому людей. Дядька Залещука Михайла Семеновича як сільського активіста знищили більшовики. Ця трагедія привела до особистого переконання та віри у те, що вело цих молодих хлопців уперед. Михайло Залещук зазначив, що сьогодні районне братство вояків ОУН-УПА нараховує 21 учасника, тоді як на початках створення організації їх було у п'ятеро більше. Я був у ті перші часи, то 90-х років, 96-го року отримав заступником голови братства вояків ОУН-УПА, так рішили мені, і їх було поза 100 чоловік. Кайфову історію, якщо вислухати, то можна написати ту митну дорогу про цю боротьбу, яку вони проводили тут, на Україні, маю на увазі, потім в Сибірі навіть. В Сибірі родилися їхні діти, і там жили вони, потім повернулися сюди. Не дуже з радою душею зустріли їх тут. День захисника України – це свято і сучасних воїнів Збройних сил України, які виконують надважливу місію із захисту східних кордонів рідної держави. Бродівчанин Богдан Величко – доброволець, згодом військовослужбовець Збройних сил України. 2 роки воював на Донбасі, отримав поранення та демобілізувався. Подякував студентам педколеджу за активне волонтерство, виготовлення сіток, організацію і передачу продовольства, а ще за дитячі малюнки, з яких захисники на сході України створювали цілі галереї, що піднімали бойовий дух і надихали. Завершив свій виступ демобілізований учасник АТО молитвою націоналіста, до якої запросив усіх присутніх. Спільний націоналістичний молитовний ритуал справив чимале враження на студентську молодь. Україно! Україно! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Бо ти! Бо ти! Все щастя моє! Все щастя моє!
Ну, мені б хотілося вивчити її, безперечно. Вона мені дуже сподобалась, хоча я її почула вперше. Мені дуже сподобалось, як говорив цей хлопець цю молитву. За правдиві історії, пережиті промовцями, і за мужність та героїзм, щирими оплесками дякували присутні. Гармонійно перепліталися ці розповіді з авторськими піснями поета-пісняра Михайла Добрянського. У братстві Михайла Івановича Молінського називають комбатантом. Він є одним зі семи учасників підпільної боротьби Української повстанської армії, які залишилися на Бродівщині. Це Марія Антонюк, Стефанія Рибалко, Володимир Чорнобай, Дмитро Яцій, Стефа Микитюк, Марія Футорська. Через стан здоров'я не всі можуть прибути навіть на їхні повстанські свята. Михайло Молінський у свої поважні роки пам'ятає події війни і післявоєнного часу до найменших подробиць. До нас прийшла УПА, такий, як то сказати, самооборона. Ми на хуторі жили і там закотирали самооборона УПА. Ну, але самооборона УПА то якраз під час фронту війни. То був 44-45 рік. Ну і гарнізон був руським, ну ми кажемо, москалі були, шукали вже за Бандерами, там фронт пішов, а ззаду йшли КГБсти, чистку робили там, бо вони вже знали, що є повстанська армія і треба чистити. І я, як я там був, бо там на хуторі тільки я один був, були дівчата такі маленькі ще. Треба було при зв'язку бути, треба було грибці занести командира. У нас завзятий був такий командир, мов сотню, як то ми говоримо, сотником був. От. І треба було піти в село, вивідати. Кілько москалів прийшло, облава така, не облава, облава то була така генеральна, а то налітали в село такі гарнізони там. 20, 15, як скільки. Ну, я ходив, розвідав, приходив, розказував. А як я вже розказав, скільки там було чи щось, то вони мали вийти в ліс, хлопці, бо тому що вони в селі квартирували. Не в селі, а таким хуторі було, там було 4 хати. Треба було вийти з хатів, з того житла, треба було піти в ліс, почекати який. Ну, потім, як вже перейшов якийсь час, треба було ще раз перейти. Нема. Скільки було на той час років вам і скільки тим хлопцям, яким ви передавали інформацію? А тим хлопцям, то їм було так, по 22-23 хлопці, то не було там, там були десь зо 50-60 квартирували, то вже не були такі, ховалися, в Краївках було 5-6 хлопців, а то була ціла така, як вона казала, оборона для того. Вона підлягала, Шугай такий, може ви чули, не чули Шугай, він був, мав відділ. І той відділ, ті хлопці належали до відділу того, самі підчинялися тому. Ну, як я прийшов, сказав, що знав нас, ви не знаєте, то борати нам не були там. Всередині були там внизу такі хати, як їжджаєте в село, і там вони якраз квартирували. Я приходив, сказав, що нема вже. Вони приходили і зимою. Ну, і зимою, бо так було 44-45. А вже як війна закінчилася, тоді вже була розформировка їх, вже по 5-6 чоловік, бо вже великі генеральні облави були. Вже ось КГБ вкинули велику силу на нашу Україну, щось було чотири дивізії КГБсті, вони вже ходили генеральні. Тоді вже ті хлопці, котрі були розформировані по 5-6, вони вже мали чи до своїх батьків, чи до рідніх, робили краївки, чи в лісі робили краївки, і вони там переховувалися.
облава прийшла, вони далі свою справу робили. Ну, десь в бою було, знаєте, бій був, отаке на сухоті було. Як тема України між повстанцями звучала? Вони навчалися, що ну. Були з них заняття, отак як вони рано стали, спали там, по деву, як літом, то стодоли, знаєте, що це стодоли там. Вони там спали, квартирували, а раненько вставали, Отче наш і обід. І заняття було, розумієте, вчилися там не стріляти, бо стріляти не можна, то було вчити, так всі. Справи робили воєнні, там боротьба, таке всього. А співати також, курити, співати не можна було. Коли ви долучилися до УПА, ви знали, за що вони воюють? Як вони це розповідали? Чому вони пішли до лісу? Вони за незалежну Україну свою, за все. За свій український народ, бо його нищили. Наших людей вивозили в Сибір. Ну, в Сибір то так були в селі приблизно 3-4 чоловіка з тих фамілій вивезли, де хлопці були в УПА, їх вивозили. Ну, їх не можна було оборонити, бо то їх вивозили. Ну, але більшість робили, як колгоспи в'язали, то тоді вони все забирали зерно від людей. От. Я ще, як мене тут арештували, той, що то здався. Давайте до трішки раніших часів повернемося. Чи боялися чогось повстанці? Чого саме боялися? Нічого не боялися. То були хлопці бойові. Ні смерті, нічого. Вони були впевнені один в одному? Або згинеш за нею. Вони собі, якась була небезпека, билися, а вже не було, бо то, розумієте, то не була війна, та як тепер є зброя, є набої до того всього. А тоді була зброя завойована. Була німецька, була руська. Вибили патрони. В бою, як билися, там бій буде часом. І все, і вже немає, оставляли собі одну кульку. Тобто ваша роль була це зв'язковий, я так розумію, так, в УПА? Зв'язковий я був, а потім я брав зброю, я вже був із зброєю. То був 48-й рік, то мене в 50-му арештували. На всіх трьох арештували. Як взяли, ми вдома булишмо. Ну, нам казали, вже то вже було під кінець, і нам хлопці сказали, командир сказав, ви як зможете, якось старайтеся, щоб ви осталися, бо вже бачите, у нас 50-ті роки вже почали відходити, вже чим менше було. Ну і ми так вдома собі, як москалі були, то ми відходили десь, ховалися трошки. А як не було, то ми собі вдома там були. Старший братчик Йосиф Кіт мав усього 12 років, як вже допомагав повстанцям, які мали Криївку, неподалік рідного йому села Шнирів. І хоч не рахувався зв'язковим УПА, фактично виконував його обов'язки. 19 хлопців було в лісі, партизанців. У їх сусідів було 5, хата з хатою було 5. Я тоді мав 12 років. До лісу було 3 кілометри, а в лісі було 5 Криївок. І треба було всіх убезпечити. Криниця була, і від тієї криниці до лісу кілометр. Треба було набрати води і занести в ліс. А в чому ви носили? Ну, тоді що, глечики, знаєте, череп'яні, 5-літровий глечик. І жодного разу вас не зупинили і не запитали, куди ти несеш ту воду? Пасовичку, пасуче корови. Пастух до лісу пішов, чи що він робити. Але ніхто не питався, таких був до села 3 кілометри. А пасовичку коло лісу так, що ні з ким не здивався. А чи були серед воїнів УПА, от тої місцевості, де ви кажете, Шнирів, зрадники? Зрадила дівчина хлопців. На полі була Криївка, в чистім полі, і батько довозив туди їм їсти, і убезпечив. І батька арештували. І казав, затовкли, навіть до сьогодні ніхто не знає, де він того.
То в якому році сталося? 46-му. З тієї Криївки тільки син зістався живий, а 4 хлопці розстрілялися. Самі? Самі розстрілялися. І той вижив, і 2 роки тому в Макеївці помер. Пан Йосиф і брати Дмитро і Степан Стеблики зі села Білявці – на сьогодні цей увесь склад ансамблю «Повстанець». З повстанськими піснями об'їздили різні міста, бували і в столиці. У 91-му році був у нас такий Тупилко Петро, який організував нас, 8 чоловік, щоб віддати дань повстанцям і продовжити їхні пісні, ті, що вони співали, ті, що вони всі в піхіт. Зібрав нас, ми їздили по селах, співали. Не пора москалеве ляхове служити. То в ті часи було заспівати таку пісню, то що, знаєте, дуже було так, тільки подумати. Відважно, так. Всюди ми їздили навіть і до Києва. Нас возила Іра Сех. Ми там прославляли пісні, співали на всяку. Всюди ми їздили по районі, ну і всюди піднімали дух українців піснями, віршами. Угу. А яка найулюбленіша повстанська пісня ваша? Наша повстанська, там далеко на Волині. Можете трішки виконати можу. Один куплет? Можу. Там десь далечко на Волині створилась армія ОПА, щоб воскресла Україна і завітала свобода, щоб воскресла Україна і завітала. Жаль маєтки, якби я був молодший, я б ще пішов, а то воювати. Так же палко любити Україну, як і вони, боротися за незалежність до кінця.